На 6-му поверсі у відділі мистецтв бібліотеки представлено більше 100 іграшок майстрині Світлани Колеснік. Жінка за професією швачка, а нині працює заготівником верхньої частини взуття, а у вільний час створює іграшки за допомогою техніки валяння. Каже, це допомагає морально відпочити. Валяння – це найдавніший вид мистецтв і в наш час стає все більш популярним. За допомогою створення цих іграшок я відпочиваю психологічно. Зробити іграшку – це непросто. Коли я її роблю, в мене з'являються якісь нові асоціації, нові емоції і народжується ця іграшка. Через місяць я ще можу щось доповнити. Жінка каже, одну іграшку створює від 2 днів. Вироби виготовляє по пам'яті та за ілюстраціями з інтернету. Кожна лялька майстрині передає певні емоції. Котик з мишкою. Котик з пацюком. Там закладені такі емоції, які я тоді відчувала. На той момент я просто знайшла у цьому віддушину. У будь-якої людини в житті бувають якісь ситуації складні. Емоції – це біль. Остання моя робота – це собака породи чихуахуа. Людям дуже подобається. Я постійно експериментую, пробую щось нове у валянні і меж поки я не бачу. Майстриня валяння з вовни є учасницею різних фестивалів та ярмарків виставок народної творчості у Запоріжжі, розповідає керівниця творчої студії «Біла птаха» Віра Бочар. З Світою ми знайомі не так дуже давно, але вона вже взяла участь в одному з наших проєктів, підготувала дуже цікаву фантазійну роботу, вона тут представлена в вітрині. Цікавий проєкт називався «За рамками». Ми брали картини художників-сюрреалістів і фрагмент картини виносили якби за рамки. Тобто це були або ляльки, або якісь сюжети, або якісь фрагменти картини. І Світлана саме зробила ось таку фантазійну собаку, яка представлена на картині. Я бачила ось ці маленькі її ігрушечки. Я бачила ось ці маленькі її іграшки, які не перевершені, коли все це починалося. А зараз, коли я побачила великі, не віриться. Як людина пробувала, намагалася, вчилася і зараз досягла таких вершин. Найбільше мені сподобалася кішечка. Я люблю тварин взагалі, але кішечки мені дуже подобаються. Персональна виставка робіт запорізької майстрині Світлани Колеснік у відділі мистецтв обласної бібліотеки працюватиме до 21 листопада. Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.